Привіт усім! Прийшла мені на днях посилочка з Китаю. Хочу поділитися враженнями від неї. Це, типу, кондуктор для шкантів. Ось такий з литого алюмінію, така досить важка штучка. Вона таке справляє таке враження хорошого інструменту. Як вона працює, я зараз продемонструю. Є такі дві направляючих, на які закручуються, є три отвора. Тобто відстань між ними міняється відповідно до вашої заготовки. Тобто товщина заготовки може бути досить велика. Ось так вони крутяться, досить легко крутяться. Дуже часто я з'єдную заготовки за допомогою магнітів. Так як я роблю конструктори, мені потрібно на магнітах з'єднувати. Це типу так само, як і шканти. Коштує вона $14 на AliExpress. Досить непогана. Є три насадки під різні діаметри сверл, тобто шістерка, вісьмерка і десятка. Зараз я вам продемонструю, як працює, наприклад, вісьмерки діаметру. Так закручуєте. І, наприклад, вам треба по центру зробити отвір. Класно те, що вона легко їздить і має велике плече для захвату. То можна зловитися, досить класно зловитися, прямо поставити і зробити досить чітко по центру отвір. Ось як воно тримається, як бачите, зазору майже немає. Відповідно, що це магніт і він має шат, але досить класно все і дуже швидко робиться. Ну, ще попробуємо, як шкант себе проявить. Ось ми маємо з'єднання за допомогою шканта реально по центрі. Ну, приспосіба мені сподобалась. Буду її використовувати, думаю, дуже мені поможе з деякими проектами. Можливо, будуть і відео по цим проектам. Постараюсь трохи більше приділити часу каналу. Дякую за увагу, і ссылка на цей кондуктор буде в описі під відео.